Обмін усіх на всіх – це один із пунктів протоколу, підписаного представниками України, ОБСЄ, Росії та посланцями терористичних ДНР та ЛНР у Мінську. Нині, за офіційними даними, вдалося звільнити 648 українських вояків, і ще 500 перебувають у полоні бойовиків. Проте терористи запевняють, кількість полонених у їхніх підвалах значно більша, і звільняти їх бойовики не квапляться. Неодмінною новою вимогою бойовики називають звільнення всіх прихильників сепаратизму по всій території України. 648 українських військових звільнено з полону. Така офіційна статистика Генштабу. Останній обмін відбувся напередодні пізно ввечері. Спочатку ватажку бойовиків переговорник передає презент – ікону, освячену в Київській лаврі самим патріархом Кирилом. Це від Павла, владики лаври. Іменно Кирилом освячений. 20 українських бійців обміняли на одного терориста. Представник самопроголошених ЛНР та ДНР обіцяє, наступного дня звільнить іще 8. Я їх висаджу там, де проїхати, не знаю. Вони пішком, тоді самі сюди прийдуть. Попри те, що офіційно в Києві заявляють, у полоні терористів залишається ще близько 500 військовослужбовців, бойовики говорять, що кількість бранців у них значно більша – 863. Обмін усіх на всіх – один із пунктів протоколу, підписаного в Мінську. Проте ВО міністра Держбезпеки самопроголошеної Донецької Народної Республіки Леонід Баранов в інтерв'ю пояснив, ДНР не може домовитися з Києвом, кого саме він має відпустити, тому і своїх полонених звільняти не квапиться. Ідеально було би, загадують бойовики, якби українська влада віддала всіх звинувачуваних у сепаратизмі. Допустим, есть задержанные в Харькове и Одессе несколько десятков наших единомышленников. Мы считаем, что они также являются пленными и должны быть отпущены. Киев говорит, что они обвиняются по статьям сепаратизм и другим, и к Донбассу отношения не имеют. Тем часом, за данными ООН, озброєні угруповання Донеччини утримують 460 бранців. У антитерористичному центрі підтверджують, терористи відловлюють місцевих українських активістів або тих, хто просто не має місцевої прописки. Їх теж вивозять у невідомому напрямку. Ольга Максимова, Спецкор 2+2.